інструкція з профілактики та встановлення факту отруєння бджіл засобами захисту рослин. Вона включає основні причини отруєння бджіл засобами захисту рослин, заходи щодо профілактики отруєння бджіл, встановлення факту отруєння бджіл та допомоги постраждалим від отруєння та механізми визначення шкоди, заподіяної власниками пасік від отруєння бджіл. Ви знаєте, що у нас була процедура, вона там 89-го року була, да, і вона не давала можливості, створила перешкоди для того, щоб постраждалі пасічники від таких дій мали право отримати шкоду, да, компенсувати свою шкоду за заподіяння таких дій при отруєнні. Цю інструкцію створена постійно передбачено створення постійно діючої комісії по встановленню факту отруєння бджіл. Мета цієї комісії – обстеження пасіки і фіксація випадків отруєння бджіл на вимогу та за заявою власника пасіки. Завдання такої комісії є встановлення достовірності загибелі, встановлення обставин, за яких сталася загибель бджіл, надання рекомендацій щодо визначення шкоди заподіяної власнику пасіки, відібрання і спрямування в лабораторію проб матеріалів, це не тільки бджіл, да, із зелені маси рослин, ґрунт, і встановлення джерела та причин загибелі бджіл, надання висновків та пропозицій. Хто входить, також передбачено склад комісії, туди входять представники територіальних органів, представник органу місцевого самоврядування, так, який є головою комісії, та представник самоврядування, де знаходиться представник органу місцевого самоврядування, да, де адміністративні межі, які знаходяться ближче, ніж за 10 кілометрів від пасіки. Також представники Держпродспоживслужби, Нацполіції. До роботи комісії можуть залучатися за згодою фізичні особи та суб'єкти господарювання або їх представники, представники профільних громадських об'єднань, але не більше, ніж дві особи, які здійснюють діяльність у цій місцевості, представники територіальних і міжрегіонального територіального органу, екологічної інспекції та представники Державної авіаційної служби. Робота комісії здійснюється у присутності власника обстежуваної пасіки або уповноваженої ним особи. Так схематично ми спробували зобразити, як діяти, да, і що треба зробити, от, коли у власника сталася така, стався випадок, да, отруєння, він повинен звернутися до органу місцевого самоврядування. Орган місцевого самоврядування має затвердити, да, такий склад комісії і щороку до 1 березня її оновлювати, щоб постійна комісія ця була актуальна. Комісія невідкладно збирається в своєму складі, визначено права комісії чіткі, так, потім ця комісія проводить обстеження щодо встановлення факту отруєння, надає рекомендації щодо визначення шкоди заподіяної власнику пасіки, здійснює відбір зразків та проведення. Ви мене чуєте? Так, чуємо. Так, да, да. Здійснює відбір зразків для проведення аналізів. Постійно діюча комісія фіксує результати обстеження в акті, акт цієї інструкції встановленого зразка, да, і такі акти заповнені, підписані, оформлені відповідно, надаються, тобто один примірник надається власнику пасіки, один примірник залишається в Держпрод і один надається національній поліції. Також можуть бути додатково складені примірники такого акта на вимогу, необхідно буде звернутися до комісії, вони надають такі додатково ці акти встановлення факту отруєння бджіл. Наприклад, якщо буде присутній аграрій, він теж захоче собі залишити акт. Отака схематична зображення, не знаю, може вам дещо складне, зображення покрокових дій, що треба робити.